Що запам'ятовується на все життя, вони всі моменти ці були в житті. Ну, звісно, крім першого сексу там, або щось таке. Ну, наприклад, я пам'ятаю, як я навчився розбиратися в механічному годиннику. Типу, знати, як час по стрілкам. Ну, хто в кого таке було ще? А, точно, я ж не в Україні. Скажи, що пісня про дитинство. Про те, як. Так, да, це всі мають пам'ятати і знати. Ну, я думаю, і так всі пам'ятають. Просто... Сергій пам'ятає, як в дитинстві навчився розуміти час на таких загах поза стрілками. Коли сам цей момент, коли ти такий, о, я це знаю, хочеться всім це розказати, що ти розбираєшся, ну, тобі там років 5, можливо. Бо ну, це все було таке щось нереальне, це якісь просто стрілки, цифри, щось таке. Ну, я не був тупий, але просто я був дуже малий. Отже, пісня про дитинство. Ці коліна і достигли в саду вже груші, бо тебе звучить танець пінгвіна, а бабусь всіх з яблук душ. Щастя було не тільки на фото, а на небі то тигр, то хмари. Кожен день то завжди як субота, а соломка в зубах то сигар. Нам пишу я листа дитинству, я листа дитинству. Шо сумую, але не плачу більше, я не плачу більше. Я навчився давати здачу, я навчився давати здачу. Здається, що вище дах, полетиш, коли граєшся з татом, тільки б не наступив на комах, бо не стане, як ми піратом. А надвечір тікали додому, там ведмені чекали у ліжку, ми з сонцем лягали, вставали і ліпили зі снігу місто. Нам пишу я листа дитинству, я листа дитинству. Що сумую, але не плачу більше, я не плачу більше. Я навчився давати здачу, я навчився давати здачу.
Дякую.